Фракція Радикальної партії не буде підтримувати запропоновану кандидатуру, бо це фарс. Скажіть, будь ласка, як ви збираєтеся голосувати за кандидата, коли ви не чули його позицію щодо діяльності НКРЕКП, щодо тих трьох афер, які проведені НКРЕКП і зупинені деякі з них протягом останніх кількох місяців? 31 січня НКРЕКП приймає 148 постанову, якою необґрунтовано встановлює вартість приєднання до електромереж, наносить потрійний удар по промисловості, по сільському господарству, по альтернативній енергетиці і по будівництву. До сих пір ця постанова не відмінена НКРЕКП. Нам просто вдалося шаленим натиском зупинити її друк. Бо я, як заступник лідера Радикальної партії, голова комітету промполітики, звернувся до прем'єр-міністра, до ГПУ, в НАБУ, і сьогодні цю постанову не надрукували, але вони хочуть замість неї зробити іншу. Друга афера – абонплата за газові лічильники. Намагалися заставити українців платити за газ, навіть коли вони його не споживають, за транспортування газу, навіть якщо людина опалює дровами, просто має газовий лічильник. Ну це ж нонсенс, це абсолютне безглуздя. Третя афера. Те, що вдалося це зупинити, вони ж, НКРЕКП продовжує свої афери. Наступна афера. Намагаються ввести плату за те, щоб українські газовидобувні компанії платили за подачу газу в українську газотранспортну систему. Наприклад, у Франції нуль ця ставка для власного видобутку. Беруть кошти з імпортерів. Тому треба радикально міняти політику НКРЕКП, і там мають бути люди, які відповідальні, які будуть діяти в інтересах суспільства, промисловців, платників податків і кожного громадянина, а не приватних монополістів, олігархів, які хочуть заробляти мільярди, грабуючи українців. Зараз я дам від "Народного фронту" Бурбак, від "Блоку Петра Порошенка".